названа ймовірна причина загибелі людей 2 травня в будинку профспілки Одесі. Експерти заявляють, вони померли від отруєння хлороформом. Про це повідомив начальник головного слідчого управління МВС України. У відомстві стверджують, речовина, яку використовують під час хірургічних операцій, була у будівлі кілька днів. Та як вона туди потрапила, слідство поки що не з'ясувало. Нагадаємо, жертвами зіткнень в Одесі 2 травня стали 48 людей. 32 з них загинули під час пожежі в будинку профспілок. Правоохоронці вже провели розслідування у справах 22 підозрюваних. Це депутати міської та обласної ради і міліціонери. Також напередодні в місті затримали злочинців, які планували підірвати на Куликовому полі автомобілі з вибухівкою. ОСБУ не виключають можливі і інші теракти. Є ціла мережа людей, які злочинцями від колишньої влади продовжують фінансуватися. І фінансування спрямовується саме на провокування вибухів, на провокування масових злочинів, надзвичайно небезпечних для людей.